Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку госпіталізована в лікарню швидкої допомоги 56-річна тернополянка. Її на вулиці Миколинецькій збив автомобіль. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, виклик до медиків надійшов о 6:33. Від сьогодні до 20 грудня у Тернополі можливе погіршення якості води. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Федорців. За її словами, це пов'язано з підготовкою до реконструкції верхньої Вачівських водоводів. Якість води може бути гіршою у всіх мікрорайонах Тернополя, крім центру, Нового світу і Старого парку. Сьогодні працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» планували завершити роботи і встановлення ялинки на театральному майдані Тернополя. Про це розповів директор цього підприємства Олег Лихіцький. За його словами, ця ялинка з новою хвоєю, новим огородженням та ілюмінацією. Розпочали її встановлювати 1 грудня. Відкриття головної ялинки міста відбудеться 18 грудня о 18:00. Тетяна Кучеренко з Тернопільської спортивної школи номер 1 та Сергій Лисобей зі спортивної школи номер 2 з найкращим часом пропливли на відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання. Про це розповів співорганізатор турніру Андрій Рибак. Чемпіонат стартував у п'ятницю, 6 грудня. Змагалися діти віком від 10 до 16 років. Зареєструвалися 10 команд з Тернополя, Івано-Франківська, Одеси, Червонограда, Хмельницького, Вінниці, Теофіполя і Вараша. У суботу, 7 грудня, змагалися військовослужбовці, поліцейські та пожежники. Змагання присвячені пам'яті воїна антитерористичної операції Юрія Горайського, бійця 73-го морського центру спецоперації, який загинув у березні 2016 року, розповів співорганізатор турніру Андрій Рибак. Співорганізатор чемпіонату Андрій Рибак каже, цього року учасників поділили на дві вікові категорії. Змагаються вони у трьох дисциплінах. 50 метрів вільним стилем. Цьогоріч ми поділили їх на дві категорії. Це спортсмени до 40 років і спортсмени старше 40 років. Також буде 50 метрів пронирювання під водою і естафета 4 по 50 метрів вільним стилем. Загалом близько 50 учасників зі всієї України. Андрій Зведенюк на чемпіонат з плавання імені Юрія Горайського приїхав з Рівного. Його команда у складі 6 чоловіків бере участь у цих змаганнях другий рік поспіль. Перший раз ми сюди приїхали в минулому році, оскільки отримали запрошення і прийняли рішення, що потрібно уважити героя АТО Юрія Горайського. І відповідно, щорічно в нас проводяться змагання серед поліцейських головного управління Національної поліції в Рівненській області. І ми вибрали кращих в команди, щоб представити в сусідній області наш колектив. Відповідно, в минулому році ми зайняли перше місце. Побратим Юрія Горайського з позивним «Беркут» участь у турнірі бере вперше. Він розповів, яким був Юрій Горайський. Він був легкий спілкування. Постійно шутив. У нас без юмора не було, ми завжди шутили. Він, як коли з нами працював, то постійні шутки. Незалежно, що відбувається. Стріляють, не стріляють, п'ємо каву. Постійно шутки, постійний хороший настрій. У цих змаганнях вже третій рік проходить, кожен раз я хотів приїхати сюди, але не виходило. А так як я з Юрою товаришував, так що це причина приїхати, побачити їхніх рідних, запам'ятати Юру, тому що часу не вистачає приїжджати. А такі змагання, почтити його пам'ять, це дуже хороший привід приїхати сюди. На чемпіонат прийшли рідні Юрія Горайського. Завжди раді бачити хлопців, котрі приїжджають. Дорога не близька, але нам приємно, що керівництво частини, загалом керівництво ССО за те, щоб це відбувалося, і за те, щоб військові приїжджали і брали участь, що вони не байдужі до нас. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.